свіча пісенна не згасає, білий світ пітьма не переможе, то неправда, що її немає. Чуєте? Вона в хоралах Божих. Не хочу згадувати зло, свої удачі, неудачі. Те, що було, вже відбуло. Ніхто їх не бере іначе. Село Курищина на Полтавщині. Тут народилася, тут заповідала поховати її герой України, народна артистка України, лауреат національної премії імені Тараса Шевченка, співачка Раїса Кириченко. Сюди з'їжджаються тепер і в день її відходу, і в день народження сотні шанувальників, прихильників і друзів. Цього разу зібралися на Покрову 14 жовтня. Сподобав її Господь народитися саме цього дня. Для мене це як моя дитина, тому що я знала її дуже ще молодою, і звісти її на моїх очах відбувся, і познайомив мене мій дорогий Дмитро Милянович з нею. І задружилися ми дуже тісно, і Микола Михайлович, і Раїчка. І коли вже написав мені Микола Михайлович книжку, вже після того, як Раїчка не стала, то написав «Наша названа мама». Його пісні і «Мамина вишня», це взагалі, я вважаю, що це класика, вона вже така стала пісня, пішла в маси, в народи, в світі. І «Хата моя, біла хата», і «Незабутнє» Ігоря Шамо, я дуже люблю цю пісню. І також «Дорога спадщина» Олександра Зуї. Це ті пісні, які, можна так чесно і відверто сказати, що зробили Раїсу Кириченко. Тому що, чи Раїса Кириченко зробила ці пісні. Тут, знаєте, мені, ну як би сказати, це така невід'ємна частина. Я від них не можу відділитися, і вони від мене.
Настя була дуже вимоглива і до себе, і до оточуючих, і до поетів, і до композиторів. Вона втручалася в творчість як поезії, як музики. От. Ну, саме яскраво, вона мені так говорила, якщо їй пропонував, пісня не подобалась, то вона говорила, ти думаєш, що я, твоя кума, так буду все співати? От. Ну, якщо по-серйозному, то мені просто пощасливилося, що я зустрівся в житті з такою людиною, з великою літерою, як можна сказати. Скільки я буду працювати, і я б хотів би, що скільки буде існувати Калина, Раїса Панасівна в Калині, її манера співу, її відношення до пісні, її громадська позиція, все це взірець для майбутнього покоління. Ну, я тут покрив. Я не покривлю душею, ну, якщо не кожну репетицію, ну, мені здається, що майже кожну репетицію її ім'я звучить, якщо у мене може зовсім десь такий глухий кут, що робити. Згадайте, як співала Раїса Панасівна. Дітки, співайте так. Оце взірець народного співу. Могла б своєю душою обійняти чуть ли не весь світ. От їй все жалко, вона все кругом, їй хотілося, щоб в кожному було все добре. Я пам'ятаю, навіть такий випадок, це взагалі, ми вийшли з нею із кухні, якраз ліпили вареники, чудовий був день, і в нас настрій такий хороший. Ми вийшли, і метелик прилетів і сів на цвіточок. А ластівки в неї, як прилітали, тут у неї повно було ластівок. І ті ластівочки лися, і з ласовінятами сидять, а вона і так тільки раз, а вона каже, ой, який красивий метелик. Ну, це ж ласточка, може його взяти і фати. Зробили їй тільки операцію в Германії. Я їй дзвоню їй. Вона мені говорить, Раюня, я співати буду. Наркоз не повлияв нічого, я буду співати. Я вже попробувала. Такий епізод, приходжу я додому,
У нас якраз був Луків, був Демеденко. Я бачу, така робоча обстановка, думаю, лапі дожду, щоб не мішати. І вона після такої тяжкої операції, ще тільки ми ж виписалися недавно з лікарні, і вона сидить з ними, і вони вже пісні готові, і вона читає, щось вона вже хоче так, щось не так. Уже Микола Михайлович вже із баяном. І я бачу, вона живе, вона цвіте. Оце вам, що таке для неї творчість? Мені приснився раніше сон, вона стоїть в уголку, у такому довгому, як ото колись були в клуби старі у селах. І вона стоїть, і я йду, а вона такою радістю до мене протягає руки. І вдіта кирзові сапоги такі на їй, потім українська робоча така одежа, дуже красиво вив'язана. І каже, Раюня, я тебе прошу, не плач, я ж співаю, я й тут співаю. Вже промайнули літа мого роки, ішли в минуле нас до гідвесні. Рушником широким стежки хрещаті вислало мені. Життя кохання принесло щасливе, а доля друга вірного дала. Я відчуваю справді незрадливе тепло його подружнього крила. Національне надбання. І чим далі ми живемо, довше без неї, тим ми більше усвідомлюємо, що ми втратили. Завжди так буває в людей. На жаль, ми такі, коли маємо, не цінимо, коли втратили, тепер ми признаємо, що Раїса Панасівна – це національне надбання. Це надбання планетарного значення. Особисто для мене вона великий щирий друг. Я сказав би так, ну, ікона, то можливо ні, але все ж таки поруч з нею я особисто завжди ставав і стаю іншим. Хочеться, коли розмовляю з нею, коли зустрічаюся, така атмосфера, ну, як у церкві. І відліт до Німеччини, приліт звідти, і коли нас цілий поїзд, і швидка допомога, і машина, і моя машина, вона категорично, ні, все буде добре, швидку допомогу не сяду, давай сідаю в твою машину, отут, поїхали. От. І це жінка, яка в ту пору, в ті секунди була зовсім без нирок. Я потім узнав, але люди думають, що, ну, вже вийшла з лікарні, значить здорова. Ну, багато на сцені, я знав, що вона мала приймати ліки погодинно і кожної хвилини. І вона стоїть, співає, вона дуже заводна людина, вона самовіддана, вона самовжертовна людина в мистецтві була, віддавала себе і Україні, і людям до останку. І вона стоїть, і важко тримати букет квітів, а Коля стоїть за сценою і каже, їй треба пити ліки, що вона робить, що вона робить? А вона раз пішла знову на диск, яку зараз ми ситуацію вирішили. Я тут можу беру так квіти, коралічка, квіти давай. І швидко за кулісою, тобі пить таблетком. Ой, я забула. Покланялась, випила таблетку і знову на сцену, і пішла. І народ цього не знав.
ще, можливо, й добре, і правильно вона робила, що це не за. Але зараз ми повинні знати і екстраполювати її ситуацію кожен на себе. Хто ми такі в цій ситуації? Що нам треба? Чи нам треба багато влади? Нам треба багато повноважень? Нам треба керувати? Нам треба ділитися на 112 списків для того, щоб дорватися до цього владного корита? Ні, нам треба бути просто людьми і берегти найсвятіше те, що нам Богом, мамою і Всесвітом дано. Любов. Вона великий щирий друг, але безкомпромісний, жорстока у своїй творчості. І були моменти ж такі, що я чесно кажу, як дуже чесно, я не помишляв ніколи, що колись вона може заспівати мою пісню. Але в одній ситуації, коли вже, скажімо так, після третьої чи якоїсь там 12-ї чарки чаю, я починаю завжди вірші читати. У мене кондиція така. Я прочитав один вірш, а в наступний. А чого це не пісня? Та, ну що ти, недостойні ми сірі? На ні-ні-ні. Так, я пішла, бо мені треба жити. А ти, Чухрай, розумний, бери свого Ляпаненка і зробіть так, щоб була пісня. Ну, Чухрай щось раз-раз, а в мене в кабінеті баян стояв, раз-раз-раз. Каже, щось там не співпадає. А ну ти заново щось там. Я беру слова, він бере серветку і на серветці пише нотку. І яке щасливе життя у цій пісні. На крилах класти до, на весну прийде зло. Я вірністю не вебіною,
її осин. Торкаюся оцих дверей. Ну, я тут був не раз, повірте мені. Я щасливий, що в моїй долі була така людина, скажімо, мій співавтор. І просто людина, з якою я товаришував, як була Раїса Панасівна. Ми написали досить багато пісень, але в останні роки життя ми особливо були близькі. Ви знаєте, вона була, ну, дивна людина. Вона була в хорошому розумінні цього слова. Вона якось світилася. Їй можна було довірити все, що в тебе було на душі. І вона розумно, якось так по-жіночому могла порадити. Ви знаєте, я так думаю собі. Ну, а хто з наших виконавців вище оцій Берегині? Думаю, їм знаходжу відповіді. Вище неї не було. Я вже колись сказав це. Коли б мене заставили намалювати образ України з жіночим обличчям, я змалював би Раїсу Панасів і сказав би: оце Україна. Що крила дала, увись моя мрія злітає. Матусина пісня мене повела, і то я не бачу цей краю. Щоб вона звучала у всьому світі. Я дякую вам низько, я дякую всім вам і за те, що я стала таким героєм України. Ви знаєте, я не можу сказати вам, яка я щаслива від того, тому що моє все життя було присвячене пісні, присвячене творчості. І я дякую вам, мої дорогі шанувальники, за те, що ви творили мене разом зі мною. Ось таку ви мене сприймали, і я зараз перед вами. Спасибі вам!